Для того, щоб зайти на офіційне інтернет-представництво президента України, в браузері, в пошуковій стрічці, необхідно ввести електронні петиції президента України, потім перейти безпосередньо на сайт. Якщо ви вже зареєстровані на сайті електронні петиції президента України, вам потрібно перейти за посиланням, яке розміщене під цим відео в закріпленому коментарі і описі, на вже зареєстровану петицію та після авторизації проголосувати. Якщо у вас немає реєстрації на сайті електронні петиції президента України, обов'язково потрібно зареєструватися. Для цього необхідно у верхній правій частині сторінки натиснути кнопку «Вхід реєстрації», після чого відкриється меню інтегрованої системи електронної ідентифікації id.gov.ua, де у вас є можливість вибрати зручний спосіб входу. Система пропонує два варіанти. Увійти за допомогою електронного підпису або банк ID НБУ. Електронний підпис можна поставити чотирма способами, використовуючи файловий носій, токен, хмарне сховище і ID-карту. Хто має електронний підпис, може скористатись одним із цих способів. В кого немає електронного підпису, переходить до варіанту «Банк ID НБУ». На цій сторінці пропонується обрати фінансову установу, послугами якої ви користуєтесь. Авторизуєтеся, вводите номер телефона, пароль. Підтверджуєте свої дії і даєте згоду банку на передачу та обробку персональних даних. Треба зауважити, це конфіденційна інформація, і вводячи свої дані, ви таким чином не розголошуєте їх стороннім особам. Якщо ви новий користувач розділу електронних петицій, то в разі успішної ідентифікації ваша реєстрація відбудеться автоматично. Тепер ви на офіційному інтернет-представництві президента. Для того, щоб підтримати вже створену електронну петицію, необхідно перейти на сторінку цієї петиції. Наберіть у пошуку наступний текст: «Дозволити населенню України без будь-яких дозволів збирати в лісі мертву деревину, таку як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки». Система одразу знайде необхідну петицію. Або введіть номер петиції 22-128-702-ЄП. Ознайомтеся з її текстом і натисніть кнопку «Підписатися». Я вже підписався, тому кнопки немає. Зверніть увагу, якщо ви не здійснили вхід на веб-сайт, тобто не авторизувалися на веб-сайті, то проголосувати не зможете. Спочатку необхідно увійти за допомогою інтегрованої системи електронної ідентифікації ID.gov.ua. Найпростіший спосіб зайти на сторінку петиції, щоб підтримати її, це скористатись посиланням під відео в закріпленому коментарі або в описі. Якщо інструкція була корисною, став лайк і підписуйся на канал.